Трохи давніше люди в Україні носили воду з колодязя за допомогою коромисла. І найпопулярнішою українською народною піснею досі є пісня «Не цегаля воду, коромисло гнеться». Воду носили у дерев'яних коновках і відерках. Носили на одному плечі і носили одразу на двох, притримуючи руками коромисло. Одна жінка мала два дерев'яних відерка. Кожне з них висіло на кінцях коромисла, з яким вона ходила до криниці по воду. Одне відерко було з невеликою тріщинкою посередині, яка ніяк не затягувалася. А друге відерко було в ідеальному стані. Шлях від криниці до хати був неблизьким. І коли жінка приходила додому, то одне відерце залишалося повним води, а друге – лише наполовину. Повне відерко гордилося собою, а його товариш соромився своєї вади і тихо страждав. Він був нещасним, оскільки міг виконувати своє призначення лише наполовину. Так продовжувалося 2 роки з дня у день. Жінка завжди приносила додому 1,5 відра води. І ось одного разу відерце зважилося біля криниці звернутися до жінки. «Мені так соромно за себе. Через невелику шпаринку в моєму боці вода весь час виливається по дорозі додому». Жінка посміхнулася. «А ти помітив, мій друже, що на твоєму боці стежки росте безліч квітів, а на боці твого товариша їх немає? Я завжди знала про цю твою ваду, тому і посадила їх з твого боку дороги. Кожен день, коли ми повертаємося додому, ти поливаєш їх. Чорнобривці і мальви, айстри і жоржини, троянди і хризантеми. Цілих 2 роки я збирала ці квіти, і вони прикрашали мій стіл і втішали мене. Якби ти не був таким, яким ти є, то і не було би цієї невимовної краси. У кожного з нас є свої вади, свого роду тріщинки і шпаринки, але саме вони роблять нас особливими і неповторними. Тож приймаємо людей такими, якими вони є. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!